следующий у нас проект Global Science. Есть? Есть? Есть. Слава Украине! Да, слава! Игорь! Инженер проекту Global Digital Life. Цифрова реальність. Як я її сьогодні продемонструю? Вчора було заявлено в пічі, що я використаю програму мінімум, тобто скористуюся можливістю поспілкуватися з менторами. Я це зробив. Програма максимум – написати додаток до телефону. Цього я не зробив за відсутності зворотнього зв'язку від програмістів, тому я зробив це іншим оригінальним способом. Я використаю алгоритм... Надо пользоваться? Надо. Алгоритм соцмереж. Я використаю Facebook, сторінку, куди я додав свій проєкт, і зараз я це продемонструю наглядно. Давай я. Туди смотри. Звичайно. А я там і розверну, сам скористуюсь на вулиці. Тобто, як це... На 3 хвилини композиція. Global Digital Life. Це проєкт, ідея проєкту – оптимізувати сукупне використання цілого спектру компетенцій soft data processing інноваційної системи. Як це працює? Використовуючи технологію на базі блокчейн, тобто це децентралізована можливість фрактально контролювати всі процеси і дати їм можливість оцифровки за допомогою використання Big Data аналізу. Таким чином ми отримуємо можливість створення середовища правої і лівої руки свідомо-підсвідомого, яке поєднує зі штучним інтелектом обробки його у середовищі дотику, де може це зустрітися. Що це означає? Якщо це зустрічається на мобільному приложенні або на карточці, яка є сенсорною, ми отримуємо можливість оцифрувати на рівні відчуття те, що людина носить підсвідомо. Але зробити це унікальним нам дозволяє гра. Софт-гри дозволяє запускати цей процес нетривіально, дуже комфортно для людини, але і створює середовище для включення будь-якої унікальної ідеї з компонентою того, що людина знімає відповідальність в дальнішому проміжку до використання цього. Яким чином? Чином бажання, виконаного бажання. Якщо людина щось бажає, її треба ідентифікувати. Саме найкраща ідентифікація розкривається в людині під час гри. Тобто, мій проєкт заключається в тому, що оцифрувавши дані, ми маємо можливість створити перший початок дотику в середовищі цифрової реальності. Дякую за увагу. Вопрос. Спасибо, да?